Раніше у садочку села Добриничі, що на Ужгородщині, займалися дітки. А зараз тут облаштували групи для проживання вимушених гостей. Хороші умови, хорошо кормять, хороший інтернет, тобто я можу присутствувати на парах. Ну, в принципі, все хорошо, є де погуляти, де час провести. У нас все здесь є. Во-первых, это самое главное, есть душ, есть кров над головой и добрый коллектив. Мы здесь все сплотились, и вы знаете, вот семья, большая семья, вот у нас в комнате Харьков, Киев, Одесса, и мы все теперь большая семья. Сейчас Одесса – это уже основной город под обстрелом, сегодня уже 3 раза стреляли нас. Добирались мы поездом. В купе по 11 человек было, по 12, кто на полу спал. У нас 3 детей, самой маленькой 1 год и 8 месяцев. А приехали сюда, разместили нас, тепло. Самое главное – тепло души и сердца. Через маленькі ліжка дорослим доводиться спати на матрацах на підлозі. Але решта всім забезпечені на рівні. Це одяг, засоби гігієни і їжа. Працівники садочку приймають гостей як рідних. Сьогодні на обід був супчик гречаний, був хліб з паштетиком, давали пряники людям, мандарини, чай. Зараз ще на вечерю готуємо чай, потім на вечерю ще будуть оладки такі з повидлом, які нам теж привозять волонтери. Тому стараємося, щоб усі були так вдома. Прихистили у садочку понад 50 переселенців. Проте їх кількість постійно змінюється. Дехто відпочине кілька днів і далі прямує за кордон. А деякі виїжджати не хочуть. Залишаються тут до кінця війни, аби потім повернутися і відбудовувати рідне місто. Можемо прийняти, в нас було навіть 118-122 людей. Вони привозять їх нам шкільним автобусом. Прямо із вокзалу, а ми їх тут приймаємо, поселяємо, прилаштовуємо. Стараємося, щоб були всім забезпечені, сільська рада наша нас забезпечує. Єдине, що в нас маленькі ліжечка, а люди дорослі, краще було їм на великих ліжках, на матрацах вони там влаштувалися. Це одне таке, що не маємо ліжок великих. А так ми всім, слава Богу, забезпечені. Крім Добриничів, прихистили переселенців і у інших комунальних закладах. Майже 20 у Малому Березному, 22 людей у селі Новоселиця. Загалом у громаді наразі проживає понад 70 вимушених гостей. Державних коштів на їхнє утримання зовсім сільська рада не витрачає. Дякуючи тим людям, які добриницькі, в основному з села Добриничі, працюють за кордоном в Чехії, в Німеччині. Ці люди і допомагають нам харчувати. То щотижня дзвонюся з ними, що нам потрібно, вони довозять до Ублі. Ми маємо одного словака, волонтера колишнього сільського голови, постійно нам довозить за свій рахунок, свій час тратить. І всі, кажу вам, це сільський голова із Хоньковіць, раду такий, це Лешо, колишній приматор і собраниці. Це греко-католицька громада, слухайте, із сіл, які є прибережні біля нашого кордону, тут Собраницького краю. Це православна громада із Яновця. Харчів та всього необхідного маємо вдосталь, каже Любов Лавер. Ще й на 128-му бригаду відправляємо. Отож, поки що справляємось.